Вітаю вас. Це проект «Політика UA» на парламентському телеканалі «Рада». Сьогодні ми говоримо про сесію парламентської асамблеї НАТО. І в нашій студії народний депутат України Ольга Бєлькова. Вітаю вас, пані Ольго. Вітаю вас. Пані Ольго, зовсім нещодавно відбулася сесія парламентської асамблеї НАТО. От ви у складі української делегації перебували у Стамбулі. І одне із рішень парламентської асамблеї, резолюція, це те, що НАТО визнає факт російської агресії стосовно України. Фактично, не нова інформація. А що на практиці ця резолюція означає? Ну, насправді, це для нас з вами не нова. А я хочу нагадати і вам, і глядачам, і собі особисто, що ми пройшли дуже великий шлях від того, коли починалися розмови про нібито якісь внутрішні конфлікти в Україні, які є причиною того, що відбувається на сході України, і вже до фактично прямої, ну, недипломатичної мови у цьому сенсі, де дипломати і парламентарі різних стран визнають, що Росія є фактично агресором у питанні України. І це також, ви розумієте, дипломатичний процес, він дуже довгий. І до цього треба було підійти. Тому от згадка Росії у якості, у ролі агресора, це є також одне з здобуть роботи і української делегації, і українських дипломатів, які раніше тільки мали доводити це, а сьогодні це вже є констатація. Тому, ну, ми вважаємо, що робота нашої делегації була у цьому складі, на цій сесії, успішною. Звичайно, нам би хотілося якихось дуже рішучих кроків від парламентської асамблеї. Але я нагадаю, що парламентська асамблея є колегіальним органом, де представляють свої країни парламентарі. Вони не приймають рішення про ті чи інші якісь військові заходи безпеки. Вони приймають рішення щодо загальних засадничих таких умов, законодавчих, колективної безпеки. Тобто засудили на рівні парламентської асамблеї? Так, засудили нині на рівні парламентської асамблеї. А застосувати, наприклад, рішення прийняти про якісь певні санкції, цього не може зробити парламентська асамблея? Ні, парламентська асамблея не може схвалити, підтвердити, підтримати, засудити. І в подальшому ці документи використовуються національними парламентами, а також самим Альянсом НАТО. І на засіданні цієї сесії виступав як президент парламентської асамблеї, так і генеральний секретар НАТО Столтенберг, який давав чіткі відповіді на всі дуже болючі питання, які стосуються сьогодні ролі Росії як агресора в різних куточках світу. Це не тільки Україна, хоча Україна звучала у кожному другому питанні, а це також і Сирія. І дуже важливо, що сьогодні весь світ бачить, що фактично це не просто якісь там особливі відносини і складності у відносинах між Україною і Росією. Це фактично стандартна поведінка Росії у кількох країнах, які її цікавлять, для того, щоб збудити там конфлікти і для того, щоб далі маніпулювати потім тими чи іншими питаннями у співпраці з цими країнами. Пані Ольга, от ми часто чуємо від політиків, від народних депутатів, що в нас є п'ята колона в українському парламенті. Наскільки от є п'ята колона, наприклад, в парламентській асамблеї НАТО? Наскільки от легко даються такі рішення? Тому що в нас складається враження, що як тільки Україна, українська делегація поїхала десь на якийсь захід міжнародний, то одночасно, автоматично означає, що всі мають засудити російську агресію. Це так, ну, чи не ми, так? Ми намагаємося створити ілюзію такої легкості, да, тому що ми хочемо, ну, щоб люди в Україні розуміли, наскільки нас підтримують. Разом з тим, я мушу зізнатися, що, звичайно, це не так легко добитися. Тому що парламентська асамблея, робота там делегації складається у кількох напрямках. Ну, перше, це робота по комітетам, де розглядаються ці чи інші і готуються резолюції, звіти і так далі. І навіть в роботі цих комітетів раз за разом виникають якісь проблеми, де якісь там дуже сердобольні до Росії якісь там політики з інших країн, вони починають розмови на кшталт, ну, треба з ними поговорити, можливо, ми не так зрозуміли, ну, і так далі. Люди взагалі не хочуть приймати рішучих таких, ну, дій, рішень, засуджувати щось. Як правило, всі, ну, і дипломати, і політики воліють більше до таких мирних якихось підходів. Але на сьогодні вже Росія доводить
довела себе до того стану, що фактично у НАТО, парламентській асамблеї, вони не беруть участі. Російської делегації немає, хоча ще раніше була. Далі у ПАРЄ не присутні, ОБСЄ присутні, але я там також в тій делегації. Але там абсолютно вони осторонь від усіх процесів і фактично є в такій локалізації, вони, їх поправки не підтримуються, не знаходять таких от там сердобольних французів, іспанців, німців, які нібито там намагаються їх захищати, але дуже швидко представники з усіх делегацій, дружніх до нас, розуміючих дійсно ситуацію, яка є насправді правдиву, їх притушують. І навіть наше завдання тільки пильно слідкувати за всіми словами, які написані в резолюціях. Коли у нас є бодай якийсь сумнів, ми піднімаємо руку, ми виступаємо, ми просимо підтримки інших, і, як правило, у 90% ми її знаходимо. Але це дуже активна робота всіх членів делегації. З приводу заяви Столтенберга, генсека НАТО, який виступав, і який знову ж таки повторював і те, що Мінський процес надзвичайно важливо для України. От в Україні дехто з аналітиків каже, що Мінський процес на даному етапі вже себе вичерпав. Як ви це сприймаєте? Ну, хай говорять. А я хочу сказати наступне, що якщо Столтенберг, який докорінно знає всі там деталі, нюанси і Мінських угод і всього процесу, якщо він наполягав саме на тому, на тій послідовності, на яку підтримує президент Порошенко і більша частина українського парламенту, і він це з високої трибуни заявив, я буквально записала його слова, саме допуск цих всіх місія ОБСЄ, повне сісфаєр, призупинення вогню, не повне на півгодинки, а системне, на довгий період, безпека кордонів, взагалі там всі безпекові питання, і тільки після того ставиться на порядок денного всі інші, які є у Мінських угодах, то я думаю, що це дуже також є великим відзначенням ролі і українського парламенту, і який підтримав президента Порошенка у його намаганні встановити мир саме через Мінські угоди. І, в принципі, визнання того, що Росія, саме Росія, а не Україна, не виконує свою частину Мінських угод. Росія і її так звані проксі, тобто ті, хто виконують її накази. Накази Кремлю. А стосовно анексії Криму, тому що Мінський процес він ж фактично не передбачає, не включає в себе анексію Криму, так? Наскільки важливо для парламентської асамблеї НАТО не забувати про Крим? Ми не даємо забувати, і, до речі, сама парламентська асамблея також пам'ятає. Знову ж таки, кожне друге питання до Столтенберга так чи інакше стосувалося двох питань – і Росії, і Криму. І Крим згадувався як одна з тих подій, яку НАТО і Столтенберг у своїй відповіді, очевидно, це ствердно сказав. Він сказав, ніколи НАТО не визнавало, не визнає і не буде визнавати ніякі можливості для однієї країни, ніби як відрізати шматочок іншої країни під будь-яким приводом. І Крим є, був і залишається українським. Лише на даний момент є анексованим Росією, і НАТО ніколи цього не визнає. Крім того, НАТО стурбовано тим, що Росія перетворює Крим на сьогодні у такий військовий осередок своїх військово-морських сил і також всіх інших родів військ. І це вивчається як НАТО, так і парламентською асамблеєю, і засуджується відповідно. Я думаю, що ми будемо очікувати рішення НАТО вже найближчим часом щодо їх реакції на всі ці пересування військових із Росії. І якою може бути реакція? Мені важко сказати. Мені не хотілося НАТО, це не парламентська асамблея, яка фактично робить політичні декларації і заяви. НАТО є альянс, відповідно, який керується своїми внутрішніми документами реакції на ті чи інші події. Я думаю, що треба очікувати, більше запитувати у них, але я можу ствердно сказати, що вони стурбовані цією ситуацією, яку вони бачать,
Лише ми не знаємо. Вони її бачать, і вони її розуміють і аналізують. Це вже початок відповідної реакції. Ну і варто зазначити, що НАТО засуджує не тільки парламентська асамблея НАТО, засуджує не тільки військову агресію, але й інформаційну агресію. Безумовно, так. Да. Безумовно. От це також є одне з досягнень і еволюція процесу, в тому числі нашої участі. В документах, які, от шкода, я не маю при собі сьогодні, але документи, які видавалися як остаточна резолюція і взагалі матеріали до цієї сесії, навіть були фотокартки, фотознімки різних матеріалів там кіберберкуту, які там на сьогодні ту чи іншу інформацію позиціонують про Україну. Взагалі було обговорено дуже багато аспектів, наприклад, і кібербезпеку, безпеку складної інфраструктури, важливої інфраструктури, так званої critical infrastructure, куди входять сьогодні енергооб'єкти, залізниця. Це все виміри взагалі війни, яку сьогодні веде Росія проти України. І ми, як парламентарі, знаходячись у цій делегації, у нас одна роль – відстояти інтереси України, а друга – це зрозуміти, які сьогодні виклики стоять перед Україною, в тому числі, як однією з країн, яка може бути місцем атаки тієї чи іншої. Це може бути військова, інформаційна, пропагандистська. Ось і ці фільми, які сьогодні знімають нібито про Україну, які не відображають фактичний стан подій в Україні, і всілякі там заказні матеріали від Росії, і робота Russia Today, це все є сукупність факторів, які так чи інакше впливають на подальше рішення політиків у різних країнах. І от коли ці політики вирішують питання санкцій, наприклад, застосування санкцій щодо Росії. Дуже цікаво спостерігати за реакцією. Можна навіть завчасно сказати, де у кого є які там і бізнес-інтереси, і хто був під більшим впливом російської пропаганди в тому числі. З приводу фільмів, з приводу пропаганди, то от ключова їхня думка, яка простежується від Росії, це головний ворог – це Сполучені Штати Америки, звісно, і НАТО, і от якщо говорити про яка ключова думка, то це розширення НАТО за останні кілька років, там 13 членів НАТО поповнилася ця організація. Оце це те, що нав'язують на сьогодні росіянам. Вони дійсно ведуть свою таку риторику, разом з тим, напевно, часом забуваючи про те, що, наприклад, Україна є суверенною державою, і тільки люди в Україні можуть і повинні визначатися, чи вступати Україні у будь-які альянси, включаючи НАТО. І на сьогодні можна сказати, що все більше і більше українців вбачають НАТО як одним із варіантів колективного захисту, який сприймається позитивно. Українці підтримують в цілому аналіз цього питання і ті реформи, які передують фактично вступу в НАТО. Нагадаю, це і докорінна реформа армії, це і докорінна реформа бюджетування, виділення коштів на армію, її, підзвітності і ті функції, які виконує армія на сьогодні. Це питання безпеки, які ми обговорювали, і питання кібербезпеки, і питання інфраструктурної безпеки, і так далі. Це дуже великий спектр питань, в яких українці і українські лідери на сьогодні вбачають певний потенціал. І Росія з її заявами, що робити Україні, це ще одне намагання втручатися у наші справи. І ми, безумовно, будемо відстоювати свою позицію, розуміючи, що Росія також буде чинити певний супротив. З приводу перспектив вступу України до НАТО, от голова Верховної Ради Андрій Парубій, який виступав на сесії, він звернувся і заакцентував увагу на тому, що треба повернутися до рішення, наприклад, Бухарестського саміту щодо вступу України до НАТО, і цей курс має бути незмінним. Але з іншого боку, НАТО не приймає до себе країн, на території яких є заморожені конфлікти, або, наприклад, країни, які не контролюють власний кордон. В цьому контексті, наскільки є перспективним для нас вступ до НАТО? Я думаю, що голова Верховної Ради правий у тому, що курс України має бути після Революції Гідності незмінним.
Революція Гідності сталася в тому числі через певну таку ілюзію кількох виборів. І сьогодні, я думаю, що переважна частина українців є ствердною у тому, що ми бачимо себе частиною Європи, безпечної Європи, яка поділяє ті цінності, які сьогодні, ну, якими сьогодні керується НАТО в тому числі. І, відповідно, розуміючи цей курс, ми повинні робити свою домашню роботу. Незалежно від того, які на сьогодні є норми у НАТО, як у Альянсу. Перше, ці норми можуть бути змінені. Друге, все одно у нас є величезна кількість реформ, які ми повинні здійснити і посилити свою співпрацю ще до офіційного вступу. Що ми і робимо, і як парламентська делегація, і як, ну, група депутатів, які опікуються цим напрямком. От тому я думаю, що ніякого протиріччя немає у тому, що говорив Парубій. Він дуже, ну, свідомо аналізує перспективи наші. Це довгий шлях. Ми спілкувалися зі своїми колегами із Латвії, Литви. І от це площадка, до речі, є одною з можливостей гарних обмінятися досвідом з такими країнами, які пройшли цей шлях. І ми дуже відверто говорили про те, що їм вдалося, що не вдалося, наскільки швидкий цей процес. Скажімо так, на сьогодні, звичайно, кон'юнктура і ситуація вся не на нашу користь, включаючи військовий конфлікт. Але я переконана, що якщо ми будемо йти, ну, гарними темпами в частині реформ, включаючи армію, то цей термін може скоротитися, і ці умови можуть бути переглянуті. З приводу роботи української делегації, от всі депутати, вони працювали в комітетах, так? Ви сказали, кожен по-різному, так. Ви сказали, що займалися економікою, в тому числі приділяли питанням кібербезпеці, яка зараз там важлива для країн-членів НАТО. Питання от монолітності української делегації. Ви, у вас от одна єдина узгоджена позиція, так? Була? Тому, ну, що от, формується делегація, це представництво там всіх фракцій. Але ми знаємо, що в парламенті не всі фракції поділяють перспективу України в НАТО. Ну, не йшлося, до речі. Я думаю, що всі фракції в Україні, так чи інакше, окрім кількох таких, от, знаєте, дуже одіозних людей, всі фракції виступають за один інтерес, за інтерес безпеки України. Ми можемо по-різному бачити, ну, важливі і неважливі аспекти цього великого питання безпеки. Але я мушу зазначити, що мені було надзвичайно приємно працювати зі своїми колегами, які представляли інші фракції, з керівником нашої делегації Ірина Фриз, яка вступила на цю посаду от нещодавно. Вона показала себе як дуже, ну, фаховий спеціаліст, гарний менеджер. І мої колеги з інших фракцій, і з Самопомочі Олексій Скрипник, і Юрій Береза з Народного фронту, і мій колега Мустафа Найєм, ми всі працювали як одна команда за один український інтерес – безпека, досягнення безпеки в Україні. Шляхом от всіх цих резолюцій вони потроху докладаються, в тому числі, до того, щоб наші партнери вчасно реагували на будь-які виклики, які трапляються в Україні, безпекові, я маю на увазі, і ми могли до них звернутися. Так от я можу, ну, тільки подякувати всім їм і, крім того, представникам від Верховної Ради, секретарям, які є, ну, фактично дипломатичними, скажімо, такими працівниками, і голова тимчасово виконуючий нашої місії в Брюсселі від НАТО, він також був там присутній. Надзвичайно, ми злагоджено працювали. Ну, у вас є на сьогодні якісь певні, можливо, законодавчі рішення? От ви сказали, що ви поїхали для того, щоб зрозуміти нові виклики гібридної війни. Ми бачимо, як парламент реагує на певні виклики. Mm-hmm. Наприклад, заборона російських серіалів, які там кажуть, що в них найпотужніша армія, створюється образ там російського солдата, заборона фільмів, в тому числі і це квота на українську пісню в телерадіо, в радіоефірі, перепрошую, це своєрідне так само стимулювання підйому патріотизму серед українців. На сьогодні ви бачите якісь інші законодавчі рішення для того, щоб реагувати на гібридну війну?
Ну, дивіться, я працюю все ж таки в частині енергетики і в частині більше от, пов'язані з безпекою критичної інфраструктури, куди попадають енергетичні об'єкти. Ну, я у нас вивчаю є питання транзиту газу, так? Да, от це питання також, до речі, піднімалося там, тому що під час самої сесії на кожному комітеті виступали відповідні міністри Туреччини. І Туреччина сьогодні для нас є потенційним партнером у частині, наприклад, збереження газу в українських сховищах газу. Але також ми стурбовані тим, що на сьогодні вони планують посилити співпрацю з Росією у частині побудови турецького потоку. Тому от ми для себе намітили кілька заходів, які будуть фактично захищати українські інтереси у частині енергетики, як не дивно, от саме на цій під час цього візиту. Тому ми вивчаємо всі можливості, як унормувати українське законодавство щодо стандартів НАТО. Це є постійна така робота. Зрозуміло. Я вам дякую за цю розмову. Дякую. Глядачам нагадую, що гостею нашого ефіру була Ольга Бєлькова, народний депутат України від фракції «Блоку Петра Порошенка». Залишайтеся з нами, на все добре.